Пом'якшення карантину і нарешті баскетбол. У хмельницьких спортсменів стартував тренувальний сезон. У період обмежень юнаки теж тренувалися. Щоправда, акцент робили лише на силові вправи. Спочатку карантину у нас було тренування вдома через програму Zoom, а потім ми почали виходити на двір. Спочатку бігали, а потім вже переходили на майданчики. Зараз юнаки тренуються на свіжому повітрі. Заняття двічі на день. Та цьогоріч у новому форматі. Намагаємося зробити хлопцям щось цікавіше, тому що вони стомлюються одне й те саме, і вони зараз три рази ходять на кросфіт, один раз вони ходять на танці бальні і два рази в тиждень ходять на бокс. Фактично, до традиційного комплексу фізпідготовки та гри з м'ячем тренерка додала, здавалося б, несумісні з баскетболом навантаження – кросфіт, бокс та бальні танці. Це каже, аби діти розвивалися всебічно. Немає в нас такої там основної думки, що от вони по-любому мають там в баскетболі після цього прорвати. Ні, вони в першу чергу мають залишатись людьми, і після цього їм потрібно буде жити, а це все ж таки всесторонній розвиток. Така комплексна підготовка, каже тренерка, вже дає плоди. Після карантину юнаки значно легше входять у тренувальний процес та відновлюють баскетбольні навики. На баскетбольному майданчику, так, можливо, ми щось втратили, але в плані фізичного навантаження не втратили нічого. Я думаю, що наоборот, ми набрали маси, і вони того, чого до карантину не могли робити, то зараз роблять без проблем. А ще за понад місяць занять, кажуть самі баскетболісти, команда зігралася наново. Тепер у повній бойовій готовності юнаки чекають старту змагального сезону. Ми знову відчуваємо командний дух. У нас по два тренування в день. Справляємося. Цьогорічний сезон команда налаштована позитивно. Маємо виігрувати. А ось коли будуть змагання, невідомо. Сезон, ймовірно, розпочнеться вже ближче до осені. Та коли б не був старт, наші баскетболісти готові. Цьогоріч, кажуть, мають амбітні плани на першу та юнацьку баскетбольні ліги. Тетяна Кукуріка, Роман Судаков. Головні новини Хмельниччини. ТВ8+.